10,5 мільйонів гривень. Таку суму витратив місто на капітальний ремонт на Приморському бульварі. Всі роботи будуть проходити у 3 етапи. Перший наразі проходить від пам'ятника Дюк-Ришельє до Воронцовського палацу. Другий – від пам'ятника Дюк-Ришельє до міськради. Третій фінальний етап буде проходити навколо пам'ятника Дюк-Ришельє. Експерти відзначають, що усі ремонтні роботи повинні закінчитися до кінця літа. Проте все залежить від погоди. Наразі розпочаті роботи з демонтажу старої плитки, яка потребує ремонту. Слід зазначити, що роботи будуть виконуватись не на всій площі Приморського бульвару, а лише на виключно його найбільш вразливих ділянках. На перших 2 етапах буде демонтована плитка з заміною основи в місцях, де це потребує. На останньому, 3-му етапі буде замінена вся площа на нову плитку, а також нову основу з додаванням щебню, бетону та піщано-гравійної суміші. Площа покриття складає 6335 метрів квадратних, і в ході проведення робіт буде замінена плитка 3 кольорів – сірого, темно-сірого та червоного. Проте одесити не підтримують таку ініціативу місцевої влади. Люди вважають, що роботи потрібно було розпочати значно раніше. Містяни побоюються, що це відштовхне туриста від історичного центру. Ну, как минимум, это будет неудобно, это некрасиво. Об этом нужно было подумать заранее. Но у нас заранее думать никто не умеет. Поэтому вот так будет. Наши власти, как всегда. То есть осени, весны не было. Надо было именно летом, когда туристы должны приехать, когда у нас центр, это как бы больше, по сути, особо показывать уже нечего.